«Динамо» зіграло внічаю із Фенербахче. Зінченко помічений у США у тренувальній формі Арсеналу. Ярмоленко готується дебютувати за «Аль-Айн». Ну і, звісно ж, свіжі трансфери УПЛ та України. Про все це поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можеш підтримати лайком та підпискою. Вперше в історії український клуб приймав матч Ліги чемпіонів на нейтральному полі. «Динамо» у кваліфікації зіграло із Фенербахче у Польщі, і поєдинок завершився внічаю 0-0. Не хочеться робити якихось поспішних висновків щодо гри киян, але все поки що виглядає, м'яко кажучи, тривожно. Ось як прокоментував гру своєї команди головний тренер «Динамо» Мірча Луческу. «Це нормальний результат для нас, враховуючи те, що це була наша перша офіційна гра за 8 місяців. До цього ми проводили лише товариські поєдинки. Було нелегко, адже ми не знали наш потенціал на цю мить. Ми не ризикували, гра була рівною, результат нормальний. Ми могли забити, як і суперник. Ми знали, що Фенербахче подорожчав після трансферів дуже хороших гравців. Ми ж через складну ситуацію в Україні грали тим самим складом. Але 0-0 – позитивний результат. Поїдемо в Стамбул за перемогою. Вони будуть змушені ризикувати, вони робили це і сьогодні. Думаю, у нас буде можливість досягти хорошого результату», – заявив Луческу. До речі, напишіть у коментарях, як ви думаєте, чи зможе «Динамо» пройти турків. А на Фавбет є спеціальні лінії, де ви можете спробувати вгадати, де після «Динамо» опиняться Шапаренко, Забарний та Циганков. Наприклад, трансфер Забарного в Тоттенхем оцінюється коефіцієнтом 2,2. Залишаємо для вас у закріпленому коментарі посилання на Фавбет, за яким ви можете отримати бонус 4,5 тисячі гривень на перший депозит. З початку повномасштабного вторгнення рашистів Фавбет відправляє відсоток з усіх депозитів на ЗСУ, тож будь всередині гри разом із Фавбет та Кутовим. Поки про трансфер Олександра Зінченка в Арсенал ще не оголошено офіційно, але всі вже давно розуміють, що це справа невідворотна. В мережу вже встигли злити відео із Зіною у тренувальній формі канонірів. Українець вже приєднався до Арсеналу в США у місті Орландо, і там його зняв дуже уважний прихильник. Власне, там має відбутися товариський поєдинок Арсеналу із місцевим одноіменним клубом. Удачі! Удачі! Унікальні кадри. Тож чекаємо найближчим часом офіційної презентації Зінченка в Арсеналі. Андрій Ярмоленко вже провів перше тренування у складі нового клубу «Аль-Айн». Клубний канал не поспішає ділитися відеоматеріалами з цього приводу, а от у Твіттері фоточки з'явилися. І вже стало відомо, коли Андрій зможе дебютувати за нову команду. Підопічні Реброва проведуть два товариських поєдинки 26 і 27 липня. І суперниками «Аль-Айну» стануть «Ханкофен Хейлінг» та «Гройтер Фюрт» відповідно. В лавах футбольних українських ублюдків поповнення. Екс-футболіст «Шахтаря» Віталій Віценець увійшов у тренерський штаб рашистського клубу. Віценець працюватиме у тульському «Арсеналі». Цікаво, що його останнім місцем роботи був Кривбас, звідки його в червні звільнили за відсутність проукраїнської позиції. Ну і ця істота швиденько підтвердила це своїм місцем роботи. Ну що ж, можемо лише побажати подавитися вонючими рублями. Трансфер Ярослава Ракицького у «Шахтар» зірвався, повідомляє Ігор Бурбас. За інформацією джерела, угода була майже підписаною. І Ракицький мав навіть квиток до Нідерландів, щоб приєднатися там до команди, але щось у підсумку пішло не так. Тепер чутки сватають захисника до турецького клубу Адана Деміспор. Ну, побачимо. А от інше підписання гірники вже провернули офіційно. До «Шахтаря» переходить півзахисник загребського «Динамо» Невен Джурасик, який минулий сезон провів у Дніпрі-1 на правах оренди. Контракт з хорватом підписаний на 2 роки. В минулому сезоні УПЛ він відіграв 18 матчів, в яких віддав 2 асисти. Ну а тепер пробіжимося коротенько по менш серйозних угодах. Поповнився український десант в Угорщині. Дебрецен оголосив про трансфер Олександра Романчука. 22-річний півзахисник підписав контракт на 3 роки. Раніше Романчук виступав за Львів. Дебрецен за підсумками минулого сезону посів 7-е місце в чемпіонаті Угорщини. Минай підсилився правим захисником Іваном Трубочкіним. 29-річний гравець підписав контракт на 1 сезон. Його останнім клубом був Олімпік. За свою кар'єру Трубочкін встиг провести в УПЛ 28 матчів. Форвард Десни Максим Дегтярьов відправився у Казахстан. Там українець підписав контракт до кінця цього року із клубом «Тарас». В минулому сезоні Максим награв в УПЛ 11 матчів і забив 1 гол. «Тарас» йде на 5-й позиції у місцевому чемпіонаті. «Зоря» підписала В'ячеслава Чурка. 29-річний футболіст повертається на батьківщину після виступів в Угорщині за клуби з важкою назвою «Мезйок'ювешт». Контракти з луганським клубом розрахований на 1 рік.
Захисник Альянсу Ян Осачі переїздить до Англії. Не поспішайте сильно дивуватися. Мова поки йде про напівпрофесійну команду, яка грає у 7-му дивізіоні. Новий клуб Осачого має назву Redditch United та виступає у центральному прем'єр-дивізіоні Південної ліги. Українець вже відіграв кілька товариських поєдинків за англійців. А на сьогодні це всі новини. Дякуємо вам за увагу, бережіть себе і скоро почуємось.